Усім доброго дня. Сьогодні в нас 27 червня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати білу шовковицю крупноплідну. У мене є невеличке дерево. Кожен рік дає непоганий врожай. Зараз покажу. Ось отакий має вигляд у руці. Вже на полон багато посипалось її, треба збирати. Плодоноси доволі обільно. Ось тут вона тільки-тільки почала. Ось має отакий вигляд. Перші плодяки, як почина плодоносить, не дуже великі. А перший етап, коли созріває і починається другий, вони становяться більші. Вони такі становяться як грабаки. Дуже великі. На дереві держиться вона не дуже гарно. Чорна держиться краще, ніж біла. І ця шовковиця чисто солодка. В чорної є кислинка. Кисло-солодка. А ця чисто солодка. Цікавий сорт. Назви його точно не знаю. Це условна назва, біла крупноплідна. Но вона дуже крупна і дуже смачна. Є черенок на щеплення. Кому цікавий сорт, можете дзвонити, заказувати. Будемо реалізовувати. Зараз покладу на ваги. Зрівняю з пічним коробком цей сорт. Непрямкий вигляд має шовковиця. Давайте зараз побачимо, яка в неї вага. Вона трохи менша, ніж чорна шовковиця, але для білої це теж дуже добрий видон. Щось висить, тарахтят, хотів сказати. Десь в районі 6-7 грамів в неї. Ось руці, яка гарна. 8 грамів навіть є. Ну 7, бо віси щось на 1 грам барахлять. 6. Мені подобається ця культура за те, що її не треба ні поливати, не треба ні обробляти від шкідників, не треба її обробляти від хвороб. Це дійсно екологічно чиста культура, яку на даний час можна нічим не обробляти, не кропити, не підживлювати. Це класна штука. У кого нема шовковиці чорної, білої, любих сортів, і хто її любить, саджайте, не пожалієте. Це дуже класна і полезна культура. Давайте зараз зрівняємо. Спічний коробок не знайшов. Точніше, ось є зажигалка, зажигалкою. Ось отак. Ось дві штуки, як зажигалка. Крупна. Доволі крупна, гарна і смачна. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, бо зараз влупе дощ, він гримить, дуже гримить. Всім пока-пока, до нових зустрічей.